знаємо, що найбільше, що ви очікуєте, це на зустріч з тими, на кого ви дивитеся кожен день, відео, яких ви лайкаєте, пісні, яких ви слухаєте. Це ті люди, які стоять ззаді нас. Давайте поаплодуємо їм! Може громче! Друзі, здесь у нас територія свободи від красного контента. Ми покоління креаторів і свободних, смілих людей. Ура! І насамперед хочеться подякувати головним людям, які допомогли тому, що відбулося це дійство. Вам треба максимально сильно аплодувати генеральному партнеру MasterCard. Ваші аплодисменти! Немає можливості привітатися з блогерами вручну. Давайте